у буквальному сенсі слова випалена земля, чорні дерева, а замість осель, де колись мешкали люди, обвуглені рештки цегли. Це поселення Примара між окупованою Горлівкою та підконтрольним Україні Турецьком під назвою Шуми. І таким їх зробив ворог. Тут уже давно не чути іншого шуму, ніж свист куль та розриви снарядів. Лише розкидані між деревами неймовірно яскраві і такі живі червоні та жовті тюльпани нагадують про те, що колись до війни у цьому селищі існувало життя. Працюють в основному снайпера зараз. ПТУР, он, бачите, вивалив нам оце. Чуть не спалили оце ось. РПГ прилетіло. Над головою товста деревина, по боках десятки мішків з землею і піском. Захист від ворожих куль та уламків снарядів. Усе це сюди. На самісінький нуль піхота. Бійці 58-ї мотопіхотної бригади носили та встановлювали вручну. Під ворожими обстрілами та прицільним снайперським вогнем. Тримати оборону – це не тільки відповідати на ворожий вогонь, втихомирюючи противника, каже Олександр. Найперше – це якомога глибше вкопатися у землю, убезпечивши себе та побратимів. Інакше тут, майже у голову, у полі не втримаєшся ніяк. Тим паче, коли висоти довкола, два терикони в околицях Горлівки контролює ворог. Війна не закінчилася, вона така позиційна, вялотекуща, але от тут за півгода, що ми стоїмо, у мене два контужених і два трьохсотих. От тут. На цій тільки позиції. У невеличке віконце для спостереження добре видно водогін, який постачає воду Торецьку та Донецьку. Здоровенна труба у багатьох місцях пробита кулями та уламками снарядів. І фонтани такої потрібної у містах Вологи уже давно живлять довколишню флору. Але цю картинку бійці спостерігають нечасто. Висовуватися зі спостережника небезпечно для життя. Навпроти постійно чатують ворожі снайпери. Тут у нас часовий зайшов, подивився і вийшов. І там смотрить з окопа, справа, зліва, а сюди так, зайшов і вийшов, все, тут ніхто не сидить, не стоїть тут знаходитися. Його звати Олександр, позивний Мічман. Саме таке військове звання він отримав, коли служив на російському північному флоті, куди пішов після армії у 90-х роках. Можливо, служив би і далі, якби одного дня росіяни не висунули умову – прийняти присягу Військово-морських сил Федерації. Поставили вопрос Руба, или ты принимаешь присягу через 20 минут, или через на следующий день мы тебя уволим. Завтра ты уже будешь уволен. Я говорю, увольняйте завтра. Чего ж я буду служить в Росії, якщо я можу служити в Україні. Але по приїзді в Україну, звідки родом, Олександр зрозумів, військові тут не потрібні. Принаймні, були у ті роки, середина 90-х. Відтак зі своєю дитячою мрією стати армійцем довелося попрощатися і займатися коли чим. Вирощувати на продаж овочі, ремонтувати мотоцикли. Коли ж Росія напала на Україну, Мічман без роздумів пішов у добровольці. 15-й батальйон територіальної оборони Суми. Під Золотим ще бригады не было, когда мы уже батальон понес первые потери. С Золотом 4, и рота была растянута так, что мы, короче, я попал под Попасную. Вот. И там мы с нуля опорники строили на пустом месте. Вот. Вот это была перша ротація. Відтоді, згадує Мічман, так і повелося. Куди б вони не заходили, найперше, що робили, вгризалися у землю. Така вже доля піхоти і їхньої бригади 58-ї мотопіхотної. Молодої, сформованої у 2015-му, після початку російсько-української війни. Але з першої ж ротації обстріляної та бойової. Бойова бригада, яка все время ми практично виходимо з сектора. І чуть-чуть дому побили, і заходимо опять в сектор. Саме у 58-му то піхотну влився його 15-й батальйон тероборони. І саме у складі цієї бригади Мічман вдруге поїхав на передову. На оборону Верхньотурецького. Це був 2016-й. З часу формування бригади минуло менше року. А її бійцям уже довірили одну з найскладніших ділянок фронту. Оборону майже 30-кілометрової зони від Верхньотурецького до Авдіївки. В Верхньоторецькому там теж ми нову позицію, там акація у нас була, так називаємо позиція.
продвинулися. Ви просувалися вперед, так? Да, ми продвинулись вперед і зайняли висоту, і нас пытались там сначала выдавить огнем, а потом был режим тишины строжайший. 1 сентября режим тишины. Мы честно не стреляли почти 10 дней, даже с глушителями. Все, сидели тихо, молча нас обстреливали, мы сидели тихо, молча. Сепарам надоело, они пришли посмотреть, что же мы там молчим. Чуть в окопы к нам не зашли. Мы тогда еле отбились от них. Они уже реально были где-то в 20 метрах от окопов. Они шли группой, там человек, не знаю, ночью темно было, но не меньше, чем человек 20 их было. Вот. Причем нас на опорнике тогда было 10. Відтоді він не вірить ані у тишу, ані в мир, ані в перемир'я. На фронті його не було з 2014-го, каже Мічман. Гарна зброя та надійні побратими – ось на що і на кого він покладається на передовій. Зокрема, і на цих непростих позиціях поблизу окупованої Горлівки. Ответку ми даємо. Ответку ми даємо постійно. Ми не даємо, щоб по нам безнаказано стріляли. Вот. Как бы выбить нас они отсюда не могут, а вот так вот постоянно обстрелы, обстрелы, обстрелы. Они как бы ни к чему. Отсюда мы уже не уйдем, но стрелять они не перестали. Мы заходили взводом самое первое, 6 февраля, на Авдеевскую промзону. Вот это было самое тяжелое. Но самое-самое тяжелое, когда я остался один на 40-й день. Получается, мой взвод вывели, а я передавал 39-му батальону позиции. Остался один. Вот это было самое тяжелое одному остаться. Речка, небо голубое! Это все мое, родное! Це вони, бійці 58-ї мотопіхотної, 16-й батальйон, у лютому 2016-го першими зайшли в Авдіївську промзону, щоб очистити її від ворога, відкинувши його подалі від людських осель. Це вони не покинули ці позиції, попри шалені щоденні обстріли противника, і з часом передали відвоювану землю побратимам з іншої бригади. У нас було і 200-й, був командир взводу Яр. Третьего отделения был 200-й, второго отделения 300-й. Ну, нас зашло 19 человек, взвод, а вышло 14 оттуда. За стійкість та безстрашність їх назвали промбергами. За аналогією з кіборгами, які захищали Донецький аеропорт. Відтоді, з 2016-го, українська армія серйозно просунулася вперед у різні боки від промзони, утворивши довкола прифронтової Авдіївки пояс безпеки. А 58-ма мотопіхотна після цієї першої у житті бригади ротації уже тричі поверталася на передову. У 2017-му на Луганщину позиції в районі Бахмутської траси. У 2018-му і нині тримає широку лінію оборони в околицях окупованої Горлівки. Швед уже вдруге на цій самій позиції. За два останніх роки війни, каже, тут мало що змінилося. Хіба ворог став нахабнішим та снаряди більшого калібру? Ну, в основному працюють вони з тяжелого. Їм на даному участку вони працюють мінометами, противотанкові ракети, СПГ. Мелкокалібрне оружие не приймається. Да. Причому з ПТУРів, протитанкових ракетних комплексів, на цій ділянці фронту працюють професіонали, які влучають керованою ракетою у рухоме авто. За цю ротацію уже було два таких випадки. Це росіяни приїжджають на Донеччину відточувати навики, каже швед. Навіть от ці випадки з протитанковими ракетами, управляємо, які тут були, вони строго б'ють по техніці. И человек, не умеющий пользоваться туром этим, так называемым, он не сможет его вести столько. Они точно попадают в машину. Народная милиция заходит, она заходит отбыть свое время и уйти, и все. А кадровые офицеры российские и солдаты также, они заходят строго отработать. Какие-то приобрести навыки, как снайпера, как минометчики, как все остальные. Швед на війні з 2015-го пішов ще по мобілізації. За 5 років із солдата доріс до командира, а дружина, яка спершу не пускала його на фронт, уже четвертий рік поспіль тримає оборону пліч-опліч з чоловіком. Ну, ругала, дай пішла. Мені кажется, мені намного легче, ніж цим ребятам, які без жени тут. В нас взрослий ребенок. Ми, то есть, не молоді, не діти, ну, не подростки якісь.
И намного легче. Мне намного легче. Не из-за того, что у меня жена. Она у меня как и побратым, и как психолог, и как все. У меня просто намного легче в общении. Я даже с ней хожу на пост. То есть я уверен в ней. Для мене одна з найкращих бригад. Я би не поміняв би ні на десантника, ні на ВДВшника. Колектив, головне, що є старі люди, нові. Командування завжди допоможе, йдуть на уступки, наприклад. Все, що треба, для бойця, все є. На перший погляд і не скажеш, що ці очі бачили війну і смерть. Владислав – веселий, говіркий, з м'якою дитячою посмішкою юнак, у свої 23 уже досвідчений боєць і командир. На фронті його знають під псевдо «Компот». Я хотів живчик собі взяти позивну, а в Дісні сказали, що живчик – це для дітей, як дитяча позивна. Компот більш посерйозні. Майбутній футболіст. До війни юнак закінчив у Чернігові спортивну школу. У свої 18 він обрав інше поле для перемог. Хоча коли вперше прибув на фронт під Авдіївку, згадує, його уявлення про війну геть не співпали з дійсністю. Мене привезли вночі, командир одразу дав кровати і сказав, відпочивайте після дороги, а завтра вже будемо роззнайомлюватись. Пійдемо на пост, покажемо, що і де як. І ми не встигли навіть заснути, очі закрити, і там 3 кілометри промки було, і вже почалась війна. Я з товаришем приїхав, ми так і не заснули цю ніч. Ранок нас відвели на пост, і як зараз пам'ятаю, прихожу на пост, а передо мною поле. І кажуть, вон посадка, 400 метрів, або скільки було, і все. І кажуть, ти посадки вже все, противник. І не було, як зараз, там укріплень таких, що з мішка буквою Г чи П виложено. І все, ні навіси, нічого такого. Будуть обстріляти в окоп, падаєш, і все. Але ця перша його ротація, згадує Владислав, минула швидко. За 3 місяці на фронті він навчився стріляти з усього, що було під рукою, і контролювати свої емоції та страх. Після перепочинку та бойового злагодження 58-му мотопіхотну відправили на Луганщину на оборону позицій в районі Бахмутської траси. У нас був ще пост, ми на перехрестку стояли, і в нас видно з усіх точок, вогневий пост. Все, що не летіло, все в нашу сторону. Теж не весело, скажу, було. Якось, згадує юнак, командир запропонував йому та побратимам сходити у розвідку, дізнатися, що саме за техніку щоночі прогріває ворог. Щоб розуміти, до чого готуватися. Це було небезпечно. Ніхто не знав, що саме у сірій зоні, в районі населеного пункту Жолобок, чекає на бійців. Можна було відмовитися, але цього ніхто не зробив. Як зараз пам'ятаю історію, командир говорить здати сигарети і зажигалки, щоб ми не курили, щоб у нас нічого не було видно. Я пам'ятаю, перед тим, як повиходити, по 5 штук кожен скурив, щоб не було хотіться. І взяли ж їду з собою на 3 дні, на 3 дні повинні були виходити. Спустя 2 години ми проголодались і поїли всю їду. Все-таки ми добрались до свого місця, куди треба було, слава Богу, все тихо, спокійно. Нас ніхто не заметив, і розбились по точкам. Я як пулеметчик пішов в один угол на прикриття, другий пулеметчик на другий. Все, командир сказав зайняти позицію, і все, і не шевелитися, лежати, наблюдати. А ми підемо, сходимо вниз на розвідку вдвоєм і посмотрим, що і як. З техніки вони побачили лише тягач, який ворог ховав за будівлями, і вже вирішили повертатися, коли помітили на одному зі стовпів прапор так званої ЛНР. Як доказ, що були у сірій зоні, вирішили забрати його з собою. Коли ми назад повернулися, противник через несколько дней заметил, что кто-то был, флаг пропал. И спустя там неделю, вроде бы, или две, выставили точку там смотровую. И потом через 2 недели уже оттуда по нам работал пулеметчик. Там, на Луганщині, вони ще неодноразово ходили у розвідку, згадує Компот. Один з найцінніших та найцікавіших трофеїв, які якось принесли із собою – ворожа рація. Рація була на посту у нас десь з неділю. Ми там таке у них слухали, як вони там розказували. Вон нога, я бачу, вон його ногу, там віра майна, плітами все позавалювало. Ви чули про їхні втрати? Да, ми чули. Я, якщо чесно, не пам'ятаю, вже давненько було. Там, вроді би, більше 30 чи 20, точно, вроді би, щось втрат було. За рік у складі бригади він заступив на оборону позиції в околицях Горлівки. У 2018-му 58-ма мотопіхотна зайняла широкий фланг довкола окупованого міста. Серед іншого, змінивши 24-ту механізовану бригаду у відвойованих того року Шумах. Саме там, згадують
кажуть військові, довелося довго та важко окопуватися, щоб убезпечити себе від ворожого вогню. Це була важка ротація з постійними ворожими нападами та провокаціями, що не втихали, і втратами. Після виходу бригади з передової влітку 2019-го у Владислава закінчився трирічний контракт. Він побув удома з дружиною та дитиною лише 3 місяці і знову попросився на передову. А коли ще узнав, що повертається наш батальйон сюди, на це місце, то я не думаю, я пішов в воєнкомат, сказав, давайте мені в ускореному режимі всі документи, я поїхав. Мої виїжджають, мені вже треба доганяти. 58-му свідомо вибирав, ну так, навів інформацію, комбриг, бойовий такий товариш, колектив, і в основному з Сумської області, звідки я і родом. У 58-й мотопіхотній бригаді Іван трохи більше місяця. Це вже його другий похід на війну. Вперше потрапив на фронт добровольцем на початку 2015-го. По мобілізації потрапив у 25-ту повітряно-десантну. З нею відбивав російські атаки у Мар'їнці, з нею ж їздив по всій лінії фронту. Коли десь відбувалися прориви ворога, на допомогу приходили десантники. Після завершення мобілізації повернувся додому. Працював, ну так як я побачив, що більше в мене толку на фронті, ніж вдома. Більш-менш для України більш полізний. Рішив знову, поки є здоров'я, поки сил, до кінця боротися з нечистю російською. Прийшлось сім'ї дуже довго пояснювати, що батьківщина у нас одна, її треба захищати. Не хотіла жінка пускати, ну вже відбув своє, вони переживають дійсно за нас. Хоча вони з виду, вроді би ж спокійні всередині, вони переживають за нас. І прийшлось 4 роки мені убіждати, і наконець-то я добився в них, щоб попав в цю бригаду. Іван – гранатометник. Його зброя – старий надійний РПГ-7, ручний протитанковий гранатомет. І за цей місяць з лишком, що на фронті, цю зброю, зізнається, доводилось застосовувати не раз. Тактика така, от наскочили і втекли. Коли почули адекватну відповідь. А мовчати, каже, тут не можна, бо ворог нахабніє і збільшує інтенсивність обстрілів та калібр зброї. Коли ж добряче дати йому по зубах, може і на день втихомиритися. Тоді вони чувствують нашу силу, що тут не прості такі срочники або ще щось. Тут нормально і дійсно вони готові за Україну положити своє життя. З дружиною, яка відпустила на фронт, в Івана залізна домовленість. Щодня, у певний час, він звітує їй. Що живий, здоровий. Не дай Боже, опоздаю, не подзвоню, то все, кошмар. Починається, ну як, ми ж переживаємо. Ну так, да, дійсно, і хотів би сказати всім жінкам, які чекають, не самі ну, сильні мудрі жінки. Ну а що робити? Доля наших українців така – захистити свою батьківщину. Більше нічого. Не буде держави, не буде нас. Доки в тилу триває дискусія про спільну консультативну раду з ОРДЛО та чергові перемови з Росією, тут, на передовій, у бійців 58-ї мотопіхотної з ворогом одна розмова. Через приціл автомата, кулемета, гранатомета. За понад 4 роки на війні бригада зміцніла, набралася досвіду та сил, стала справжнім бойовим організмом. Рік тому на День піхоти 58-ма отримала почесне звання імені Івана Виговського. На емблемі підрозділу – гетьманський герб та гасло «Сімел ед вікторіам», що в перекладі означає «разом до перемоги». Про цю саму перемогу – звільнення окупованих українських міст – уже давно мріє Іван. Її би лише наказ вперед, каже, і тут, на фронті, було б не протовпитися. Тільки чекаємо команди. Є в нас техніка, є в нас все. Є, і тим більше в нас є дух козацький. Так що є все, тільки дали б команду. Якщо ж війна триватиме ще не один рік, розмірковує боєць, вони просто готуватимуть собі зміну. Тих, для кого значення мають слова «батьківщина», «обов'язок», «честь», а не висловлювання. Какая разниця? Ні, це не наш девіз. Наш девіз – ніхто крім нас. Буде сили, будемо боротися. Не буде сил, прийдуть другі. До кінця життя. Поки ж в Івана є своя маленька мрія. З його спостережного пункту, де щодня чергує боєць, над окопами навпроти в околицях Горлівки добре видно 3 прапори. Це ДНР, російський і комуністичний прапор, я завжди дивився. І у нього, зізнається, щодня чешуться руки, збити їх одним влучним пострілом з РПГ. Але добро на це він ще
не отримав. На жаль, командування не дає мені збити їх. Там трошки. Ось більше, ніж поспати, десь після зміни там ще щось. Так аж руки чешуться. Ну без команди ми нічого не робимо. На жаль, є мрія і у Олександра на псевдо мічман. І заради того, щоб вона стала реальністю, він уже 6-й рік на війні. І буде тут, каже, стільки, скільки потрібно. Я хочу, щоб мої діти жили в нормальній країні. Ну, чесно, щоб мої діти жили в нормальній країні. А для того, щоб вони жили в нормальній країні, треба, щоб от, Росія там не лізла. Я не хочу, щоб мої діти жили, як при Росії. Ну, і тому я тут служу.